Всім привіт! Будемо відверті. Останнім часом багатьом із нас було не до новин про космос. Адже поки одні люди запускають ракети до зірок, інші – на голови сусідам. І якщо ви опинилися на місці цих сусідів, то вам не до зоряного неба над головою. Але про нього теж не хочеться забувати. У цьому відео ми зібрали все найцікавіше, що відбувалося із дослідженнями зірок і планет за минулий рік, і що ви могли пропустити. І навіть якщо ви найвідоміший фанат космосу і стежите за всіма новинами, то все одно знайдете тут щось нове для себе. Ми почнемо з Землі, де проходить випробування нова ракета Starship, яка в майбутньому має доправити людей на Марс. Побуваємо і на Марсі, де ровер Perseverance продовжує мандрівку кратером Єзеро. Недавно там відбулася драма. Подивимося, що робиться на Місяці, куди прибули кілька нових роботів-дослідників. Підлетимо до Сонця так близько, як ще ніхто не наближався. А ще зазирнемо в глибокий космос золотим оком телескопа Джеймс Вебб. Полетіли! Минулого року люди запустили в космос рекордну кількість ракет. Усього 211 успішних стартів. Тобто в середньому кожні півтори доби в космос вилітає по ракеті. І цього року їх буде ще більше. Проте майже кожна друга з цих ракет належить одній приватній компанії. Мабуть, ви вже здогадалися, котрій саме. Лише за минулий рік SpaceX запустила 96 успішних місій. Більшість із них обслуговували супутники Starlink, які надають безпровідний інтернет по всій планеті. Поки що робочі конячки компанії Ілона Маска – це ракети Falcon 9, як оця, і Falcon Heavy. Обидві до певної міри багаторазового використання. Не знаю, як вам, а мені ніколи не набридає дивитися, як бустер, тобто перший ступінь Фалькона, повертається на Землю. Ці крильця, до речі, допомагають бустеру орієнтуватися в просторі. Щоразу трохи не віриться, що це не монтаж. На зміну Фальконам скоро має прийти інша ракета. The world's biggest and most powerful rocket. Starship, яка нині проходить випробування. Це найпотужніша і найбільша ракета в світі. Її висота 121 метр. Це десь як будівля Міністерства інфраструктури в Києві. У майбутньому Starship має доправляти людей до Місяця і Марса. Але, як кажуть мотиваційні тренери, кожну мрію треба спочатку візуалізувати. Дизайнери зі SpaceX уже зробили це. На цій анімації зображено майбутній політ на Марс. Ось ракета на стартовому майданчику. Знизу 33 двигуни «Раптор», які живляться рідким метаном і киснем. Система Starship складається з двох частин – величезного бустера Super Heavy знизу і, власне, Starship – космічного корабля, який сидить на бустері. Обидва мають бути багаторазового використання. Вивівши корабель на орбіту, бустер плавно повертається додому. І сідає в ніжні обійми свого приймача. А Starship, поновивши на земній орбіті запас пального, летить колонізувати Марс. Але насправді до Марса й інших пілотованих місій ще далеко. У 2023 році SpaceX провела два пробних запуски нової ракети. В обох випадках усе починалося більш-менш добре. Ракета відривалася від стартового майданчика, але потім ставалося те, що на космічному жаргоні називають швидкий незапланований демонтаж. Тобто вибух. Starship just experienced what we call a rapid unscheduled disassembly. Під час другої спроби ракета протрималася в повітрі трохи довше. А тоді... As you can see, the Super Heavy booster has just experienced a rapid unscheduled disassembly. Попри все, компанія розцінює ці тести як успішні. Адже, як каже власник SpaceX, якщо у вас немає поразок, значить ви недостатньо інноваційні. Взагалі, ця історія може бути про те, як комерційні компанії підходять до освоєння космосу зовсім по-іншому, ніж величезні державні структури на зразок НАСА. Це класичний випадок так званої успішної поразки від SpaceX.
Одна з особливих рис SpaceX, яка відрізняє цю компанію від інших, зокрема від NASA, це те, що вони готові до поразок, якщо їхні наслідки не надто тяжкі. Коли починаєш створювати щось нове і шукаєш нові можливості, то одночасно і підвищуєш шанси на невдачі. Іноді видовищні невдачі. Але потім ти вчишся так швидко, як тільки можеш. Але ж усі ці ракети, які вибухають у повітрі заради науки, це страшенні гроші. Як взагалі такий бізнес може існувати? Річ у тому, що в Штатах ще дорожче за ракети обходяться зарплати фахівців, які їх розробляють. Тож у довгій перспективі компанії буде дешевше підірвати в повітрі багато тестових ракет, які, зрештою, доволі швидко прокладуть шлях до створення надійної ракети багаторазового використання, на верхівку якої не страшно буде встановити і капсулу з людьми. Заради цього моменту. Можливо, марсіанська політика даватиметься Маску легше, ніж земна. Наступний, третій випробувальний політ Starship запланований на лютий 2024 року. А до Марса ми ще повернемося. На Місяці відбувається справжній ажіотаж. Нещодавно відразу дві країни зуміли м'яко посадити туди свої апарати – Індія і Японія. Вони зробили те, що раніше вдавалося лише таким гігантам, як США, Китай і Радянський Союз. До того ж, Штати і Китай заявили, що ще в нашому десятилітті планують послати на Місяць людей. Вперше після 1972-го. НАСА хоче використати для цього ракету Starship. А поки що туди посилають роботів. М'яко посадити апарат на Місяць – завдання суперскладне. Історично кожна друга така місія зазнавала поразки. Так триває і досі. За минулі місяці було відразу 4 спроби посадити на Місяць зонди. 2 вдалих і 2 провальних. У січні 24-го в американському апараті відразу після старту стався витік палива. Його спалили в земній атмосфері. У серпні 23-го цей російський модуль, який мав сісти на Південному полюсі, здійснив жорстке позапланове приземлення. Тобто врізався в поверхню, виривши в місячній породі новий кратер шириною 10 метрів. Ось тут. Це фото, до речі, зробив з орбіти Місяця американський Lunar Orbiter. А от кому вперше в історії вдалося м'яко сісти саме на Південному полюсі Місяця, то це індійцям. Місце посадки індійського апарата позначене жовтим. Червоні цятки – це приземлення попередніх апаратів. А блакитні – місця, де в минулому столітті побували американські астронавти. У це досі важко повірити, але американці були на Місяці аж 6 разів. Але повернімося до індійського апарата. Усього за кілька днів після аварії російського модуля індійський Чандраян-3 успішно опустився на поверхню нашого супутника. Але що такого цікавого на цьому південному полюсі, куди всі так прагнуть сісти? Одне із завдань індійської місії – шукати там кригу. Адже якщо там є достатні запаси води, це допоможе людям освоїти місяць. До того ж, вода – це джерело кисню і водню, які можна використовувати як ракетне паливо для подальших подорожей вглиб космосу. За Індію пораділи. А що там японці? З їхнім модулем Slim у січні 24-го сталася ціла космічно-транспортна пригода. Спочатку все йшло добре, і Slim повільно заходив на посадку в районі екватора, щоб сісти, як на цьому демонстраційному відео. Але в останній момент щось пішло не так, і Slim сів на голову. Отак. Це реальне фото з поверхні Місяця. І тепер його сонячні панелі, які мали бути зверху, опинилися частково в тіні. Але місія триває, тому що два маленькі роботи, які прибули разом з ним вивчати місяць, приземлилися нормально. Саме вони і сфотографували свого друга в цій незграбній позі. Оцей робот, Лев-1, рухається по місячній поверхні стрибками, як жаба. А цей, Лев-2, розміром із тенісний м'яч, котиться. У будь-якому разі японську місію можна назвати не просто успішною, а суперуспішною. Адже її головним завданням було показати, що місце для посадки на місяць можна вибрати з точністю 100 метрів. І японцям це вдалося. Коли в 1969-му на місяць сідали перші американські астронавти, точність їхнього приземлення вимірювали кілометрами. А тепер після місяця подивимося на Сонце. Зблизька.
Минулого року один космічний апарат встановив відразу два рекорди – максимальне наближення до Сонця і максимальна швидкість. І планує невдовзі сам же їх побити. Свою місію цей елегантний зонд НАСА, схожий на ліхтарик, почав ще в 2018-му. І з того часу намотує еліпси довкола Сонця. Його орбіта позначена червоним. А цяточки, які бігають по колу – це планети Меркурій, Венера і Земля. Щоразу Parker Solar Probe наближається до нашої зірки трошки ближче. З шаленою швидкістю пролітає повз неї, проводячи вимірювання інструментами, і потім віддаляється аж за орбіту Венери, де набирається сил на новий кидок до Сонця. Цей зонд наближається до зірки на відстань меншу, ніж усього 10 її радіусів. Температура там понад 1000 градусів за Цельсієм. На пік своїх можливостей Паркер вийде в 25-му році. Пролітаючи повз Сонце, він розженеться до шаленої швидкості 690 тисяч кілометрів на годину. Ще ніколи створені людиною апарати не рухалися так стрімко відносно центру Сонячної системи. Але як Паркеру вдається не згорати в такому пеклі? Його рятує цей двометровий щит із вуглепластику, покритий рефлекторним матеріалом із алюмінію. Бортовий комп'ютер весь час тримає зонд так, щоб щит був повернений у бік Сонця. Це створює тінь ось тут, у цьому місці, де сховані всі чутливі інструменти. Температура тут лише 30 градусів, десь як у вагоні Укрзалізниці. А за бортом – 1400 градусів. Якщо це місце хоча б на 10-ту частку секунди вийде із тіні щита, інструментам кінець. За 7 років роботи зонд має наблизитися до Сонця 24 рази. Більше його апаратура може просто не витримати. Наступне зближення буде наприкінці березня 2024 року. Але чому його відправили саме до Сонця? Та хоча б тому, що це найближча до нас зірка і єдина, до якої можна долетіти з нашим рівнем технологій. Якщо задуматися, ми з вами живемо в атмосфері цієї зірки, а денне світло навкруги – це безпосереднє і видиме продовження Сонця. І допитливі біологічні форми з третьої планети просто не могли не послати своїй зірці шматочок себе. На борту апарата є картка пам'яті з іменами понад мільйона людей. У такий спосіб людство символічно торкається Сонця і його таємниць. А таємниць там не бракує. Наприклад, учені досі не розуміють, чому температура в короні, зовнішній оболонці Сонця, набагато вища, ніж на його поверхні. За законами термодинаміки мало би бути навпаки. Це все одно, якби повітря довкола лампочки нагрівалося більше, ніж поверхня самої лампочки. Інша загадка стосується сонячного вітру. Сонячний вітер – це не якась поетична назва для світла. Це швидкісний потік заряджених частинок, які Сонце вириває з себе і щедро розсіює в космічному просторі довкола. І які, окрім іншого, впливають на роботу супутників. Так ось, за всіма підрахунками, сонячний вітер мав би дмухати значно повільніше. Але якась невідома сила поблизу зірки надає йому додаткового прискорення. Можливо, відповіді на ці питання пов'язані з потужним магнітним полем Сонця. І дані із зонду Паркер допоможуть краще зрозуміти, що саме відбувається в цьому гігантському клубку плазми. Це величезний крок для науки. Сонце постійно змінюється, воно має магнітне поле. Це активна зірка, і прилітаючи так близько до нього, ми зможемо дізнатися, як саме воно працює. Це велике досягнення, яке стається раз на життя. Це неймовірно. Звичайно ж, як і кожна велика місія, Solar Parker дасть не лише відповіді, а й нові запитання про нашу зірку, яку ми ще ніколи не бачили так близько. І так далеко. Саме так Сонце виглядає з поверхні своєї четвертої планети – Марса, куди ми зараз і відправимося. У лютому 24-го минає 3 роки, відколи ця парочка симпатичних роботів почала роботу на Марсі. Ровер Perseverance і його маленький друг – гелікоптер Ingenuity, з яким недавно трапилася біда. Але про це трохи згодом. Нагадаю, ці роботи перебувають на дні величезного кратера Єзеро. Він так називається, бо на його місці 3,5 мільярди років тому було справжнє озеро зі справжньою мокрою водою, в яке впадала справжня річка. Але поки що ми не знаємо, чи в ті часи поверхня планети була справді такою пустельною, як на цій анімації, чи там буяло життя. Адже якщо на планеті була рідка вода, то цілком можливо, що могли бути і якісь організми, хоча б бактерії. Саме це і мають з'ясувати роботи, які подолали вже чимало кілометрів.
Колись по цих рівчачках вода затікала в озеро, залишаючи осад, який якраз і викликає цікавість у дослідників із Землі. Програму «Мінімум» Персівіренс уже виконав. Рухаючись поверхнею планети, він досліджує каміння і породу, бере їхні зразки, засовує їх у пробірки і зберігає всередині себе. Наприкінці нашого десятиліття ці зразки має забрати і доставити на Землю інша роботизована місія, яку нині розробляє НАСА. Копії зразків Персівіренс залишає прямо на поверхні планети, на випадок, якщо щось піде не так. Деякі каміння робот вивчає прямо на місці. І він уже знайшов дещо цікаве. Персівіренс виявив на Марсі фосфат заліза. Фосфор – один із шести найважливіших для земної біології елементів. Він є в ДНК і в клітинних мембранах усіх відомих нам організмів. Так ось, на Марсі фосфор існує в такій формі, в якій його могли б використовувати організми. Якщо, звісно, вони існували. Що ще цікавого Персівіренс бачив на червоній планеті? Ось супутник Марса Фобос, схожий на картоплину, пролітає перед диском Сонця. А це хмари в марсіанському небі за кілька годин до світанку. Вухатий камінь, схожий на кота. І просто камінь. Таємничий предмет, схожий на шнурівки. Насправді це вони і є – шматки обшивки, які відірвалися під час приземлення. І, звичайно ж, селфі. До речі, оскільки на Марсі є атмосфера, хоча й розріджена, це означає, що там є і звуки. Персівіренс записав кілька аудіофайлів і передав на Землю. Послухайте, як звучить їзда по Марсу на алюмінієвих колесах із титановими спицями. А це завиває марсіанський вітер. Спробуйте вгадати, що це за звук. Це політ Ingenuity, першого в історії гелікоптера, який літав над іншою планетою. 3 роки тому він з'явився на світ з утроби свого друга. І зробив перші несміливі рухи лопатями. На відео цього не видно, але він доволі великий. Розмах лопати – цілих 120 см. Тоді Ingenuity вперше здійнявся в розріджене марсіанське повітря і успішно приземлився, точніше, примарсився. З того часу гелікоптер невтомно допомагав роверу прокладати шлях і досліджувати дно висохлого озера. Він присилав на Землю зображення зі своїх 2 камер. Чорно-біла була спрямована вниз і допомагала йому з навігацією. А кольорова знімала красоти довкола. Я кажу це все в минулому часі, тому що 18 січня 2024 року Ingenuity зробив свій останній 72-й політ на Марсі. Хоча був розрахований лише на кілька вильотів. Під час приземлення в нього поламалася лопатка ротора, і тепер гелікоптер змушений назавжди залишатися на поверхні. Ми навіть маємо фотополомки, точніше її тіні. Команда НАСА, яка за роки роботи з Ingenuity емоційно прив'язалася до нього, записала для гелікоптера це миле прощальне відео. Але витріть сльози, бо навіть після поломки Ingenuity Perseverance не залишиться на червоній планеті єдиним робочим марсоходом. Окрім нього, там є ще один живий ровер – Curiosity. Просто уявіть собі, цей апарат розміром із невеликий позашляховик працює там ще з 2012 року і досі присилає на Землю вітальні листівки. У вересні 23-го зонд Osiris скинув з неба на Землю цю капсулу, схожу на шоколадний, трохи обпечений кекс. Вона приземлилася на військовому полігоні в штаті Юта, де її зустріли люди, що чекали на неї рівно 7 років. Металевий кекс дбайливо загорнули в целофан і відвезли в космічний центр НАСА для досліджень.
Всередині контейнери – камінці й пилюка із цього астероїда на ім'я Бенну, вік якого приблизно такий же, як у Землі і Сонця – 4,5 мільярди років. Роботизована місія Osiris-Rex, яку запустили ще в 16-му, впритул наблизилася до цього банального на вигляд каменю і взяла зразки його породи собі на борт, щоби потім передати їх у руки вдячним землянам. Це справжній невичерпний дар. Завдяки цим зразкам науковці ще десятки років вивчатимуть історію нашої планети і сонячної системи. Але чому відразу дар? Адже це просто каміння, нехай із космосу. На Землі що, мало метеоритів, які можна вивчати? Річ у тому, що небесне каміння, яке саме залітає в нашу атмосферу, стає погано придатним для багатьох досліджень. По-перше, ми не знаємо, звідки саме воно до нас прилетіло, а це важливо. А по-друге, воно вступає в реакції із земними речовинами, такими як кисень і вода, і втрачає свою космічну чистоту. А вивчати астероїди дистанційно в космосі дуже складно. Наші лабораторії тут, на Землі, значно прогресивніші, ніж те, що можна робити на космічному апараті. Тож ми поглянемо, з чого складаються ці зразки. Оцінимо розміри різних частинок. Нас цікавитимуть мінерали з вуглецем. Будемо шукати органіку, амінокислоти, які є складниками життя, а також спробуємо знайти сліди води, яка могла бути на поверхні Бенну. Адже це саме ті речовини, які колись потрапили на Землю і посприяли тому, що тут буяє життя. Ось так виглядає ще не розкрита капсула з цінними зразками астероїда всередині. На кришці видно трохи камінців і пилу, і вони підозріло нагадують вугілля. Це й не дивно, бо одна з причин, чому для досліджень вибрали саме астероїд Бенну, це якраз те, що він багатий на органічні сполуки з вуглецем. Якщо збільшити зображення, то можна розгледіти світлі плями з замерзлою водою. Ці зразки можуть підтвердити гіпотезу про те, що вся вода, яка є на Землі, потрапила до нас із небесних тіл – астероїдів і комет, які мільярди років бомбардували поверхню нашої планети. Цікаво, а хто саме вивчатиме ці зразки і будуватиме нові гіпотези? Якщо ви думаєте, що за це візьмуться лише американські вчені, то ні. НАСА поділить коштовне каміння на невеликі порції і відправить у 60 лабораторій по всьому світу. Мабуть, це єдиний правильний спосіб займатися наукою. Але перш ніж фасувати це космічне вугілля по пакетиках, його треба було дістати з контейнера. Як це не смішно, на це пішло 3,5 місяці. І ця історія теж цілком у дусі НАСА. Капсула з камінцями була закручена на 35 болтів. Розбирати всю конструкцію, зрозуміло, можна лише в стерильних умовах, у такому боксі з рукавицями, щоб не забруднити безцінний вантаж вульгарними земними молекулами. Тому звичайною викруткою з гаража тут не обійдешся. Потрібен спеціальний сертифікований інструмент. Ось такий. Але, як воно завжди буває, коли щось розбираєш, два останні болти вперто не хотіли викручуватися. Тому НАСА виготовила дві нових викрутки з хірургічної немагнітної сталі. І зрештою в січні 24-го вперті болти піддалися. Але що сталося із зондом Osiris, який доставив до земної орбіти капсулу з камінцями і скинув її на Землю? Він відчалив на зустріч із новим астероїдом – Апофісом, який наблизиться до Землі в 29-му році. А ми тим часом подивимося ще далі – у глибокий космос. Як там поживає космічний телескоп Джеймс Вебб? Найбільший і найдосконаліший на сьогодні інструмент, завдяки якому людство підглядає за глибоким космосом. Нагадаю, телескоп розташований за 1,5 мільйона кілометрів від Землі і весь час ховається від Сонця в тіні нашої планети. Це дозволяє його чутливим інструментам уникати прямого сонячного випромінювання. Головний інструмент, звичайно ж, його позолочене 6-метрове дзеркало. Воно налаштоване вловлювати інфрачервоне випромінювання. Телескоп Вебб бачить світ зовсім інакше, ніж ми, люди. З усього широчезного спектру електромагнітних хвиль наші очі чутливі лише до цього крихітного фрагмента. Саме його ми й називаємо видимим світлом. А Вебб бачить космос у цьому спектрі, інфрачервоному, як прилади нічного бачення. Але чому в цих роботів усе не як у людей? Насправді інфрачервоний зір – це суперсила Вебба. Адже побачити народження зірок і перших після великого вибуху галактик можна лише в цьому спектрі. Видиме світло губиться в хмарах космічного пилу і не потрапляє до нас, а інфрачервоні промені з легкістю проникають крізь перешкоди. Тож насправді зображення, які телескоп присилає на Землю, виглядають отак.
Накладаючи на них спеціальні фільтри, космологи отримують спочатку контрастне чорно-біле фото, а потім і кольорове, звичне для наших недосконалих очей. Ці кольори до певної міри відповідають справжньому забарвленню об'єктів. Тобто це не якась дика фантазія художників із НАСА. То що ще цікавого Веб побачив за останній рік? Це туманність Розм'яностя за 390 світлових років від Землі. Одна з найближчих до нас ділянок космосу, в якій зростають молоді зірки, за масою схожі на наше Сонце. Касіопея А – залишки після вибуху над нової зорі в нашій галактиці. За космічними мірками, цей вибух стався буквально щойно, коли на Землі був десь 1680 рік. В Україні була Гетьманщина і були живі люди, які знали Богдана Хмельницького. А це зовсім близько. Газовий красень Уран зі своїми кільцями – сьома від Сонця планета. Блакитні цяточки довкола – супутники Урана. Всього їх 27, але тут видно лише 9. Злиття двох галактик, яке почалося 700 мільйонів років тому. Кожна з цих плямок по краях – окрема галактика в глибині космосу з мільярдами своїх зірок. І один з найкрасивіших космічних об'єктів – туманність Кільце, величезна хмара газу. Його вивергає зірка, пальне якої вичерпується. Вона поволі вмирає, перетворюючись на білого карлика. Рожева облямівка – це викиди водню, а блакитне око всередині – іонізований кисень. Пора повертатися з глибокого космосу на рідну планету, до земних зміяностів і карликів, які повільно помирають у своїх туманностях. І наближати той час, коли новини про ракети знову означатимуть лише новини про космос. Пишіть у коментарях свої думки, підписуйтесь на канал BBC Україна і бережіть себе!